Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую, друзі, за підтримку цього Ютуб проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше Агата Крісті. Квітка магнолії. Вінсент Істон стояв на вокзалі Вікторія під годинником і чекав. Раз по раз підводив він голову і дивився на стрілки годинника. Скільки разів на цьому місці стояв якийсь чоловік і очікував жінку, яка так і не прийшла, майнуло йому. Його пронизав гострий біль, що коли те дійсно не прийде. Що коли вона передумала, адже жінки часто змінюють рішення, чи певен він у ній, чи був він взагалі у ній впевнений? Що він про неї знає, адже вона від самого початку здавалася йому загадкою? У ній немов було дві жінки одна дзвінка чарівна дружина Річарда Дарела, а інша тиха і загадкова. Та, із якою він гуляв у саду Геймер Клос, ця була схожа на цвіт магнолії. На думку Вінсенту спадало тільки таке порівняння можливо, саме тому, що під магнолією він відчув її перший чудовий і незабутній поцілунок. Магнолія цвіла, повітря було сповнене солодким ароматом і дві запашні оксамитові пелюстки. Повільно злетіли донизу та торкнулися її обличчя такого світлого, ніжного і безмовного, як і ті ж плюстки. Квітка магнолії дивовижна, загадкова і запашна. Це відбулося два тижні тому, через два дні після того, як він її вперше побачив. А тепер. Він стояв і чекав, аби вона прийшла до нього назавжди. Він знову відчув біль сумніву, а коли вона не прийде. Як він міг на це сподіватися, їй їй довелося би втрачати надто багато, прекрасна місіс Дарел не зможе дозволити собі просто взяти і втекти від чоловіка. Вибухне страшний скандал, який не забудеться ніколи. Зрештою, є набагато простіші і прийнятніші способи домогтися того ж самого. Наприклад, просте розлучення. Але тоді вони про нього не подумали. У всякому разі, він не подумав. Цікаво. А чи майнула ця думка їй у голові? Він і гадки не мав про що вона думає. Тоді, коли він боязко попросив її поїхати з ним. Дуже боязко, адже, зрештою, хто він такий? Звичайний власник апельсинової плантації у Трансильванії, яких тисячі. Яке життя він може їй запропонувати? Їй, яка звикла до життя у Лондоні. Але йому захотілося цього настільки відчайдушно, що він зважився. А вона погодилася, погодилася спокійно, без вагань, без заперечень, так ніби він. Запропонував їй зробити найпростішу у світі річ. Завтра? запитав він, приголомшений ледь вірячи своїм вухам. Вона пообіцяла поїхати із ним завтра, звичайним своїм тихим голосом, якого він жодного разу не чув на світських прийомах, де вона вимовляла слова завжди дуже дзвінко і весело. Коли він побачив її вперше, її можна було порівняти із діамантом прекрасним, але холодним, діамантом, що відображає вогонь сотнями своїх граней. Але після їх першого поцілунку, після їх перших обіймів, вона змінилася. Тепер вона асоціювалася у нього із квіткою Магнолії. Вона... Пообіцяла, Пообіцяла, а він тепер стояв і чекав, щоб вона виконала обіцяне. Вінсент знову глянув на годинник. Якщо вона зараз не з'явиться, то вони запізняться на потяг. Його охопив відчай. Вона таки не прийде. Звісно ж, не прийде. Який же він дурень що повірив, що таке обіцянка? Порожня обіцянка. Він повернеться у готель. І знайде там листа від неї з поясненням і, можливо, із обуренням з усіма тими словами, які говорять жінки, коли шукають собі виправдання. Він відчув гнів, гіркоту і розчарування. А наступної миті він побачив, як вона іде платформою. У неї на вустах грала усмішка вона йшла спокійно. Не поспішаючи, як людина, у якої попереду ціла вічність, вона була у чорній сукні, яка м'яко облягала фігуру, і в маленькому чорному капелюшку, який настільки дивно пасував до її блідого ніжного обличчя. Він мимоволі схопив її за руку і забурмотів Ти все ж таки прийшла? Ти, ти все ж таки прийшла. Звичайно, як спокійно пролунав її голос. Як спокійно. Я я вже подумав, що ти не прийдеш, сказав він, важко дихаючи, і відпускаючи її руку. Її очі широко відкрилися, великі, прекрасні очі, і в них майнуло здивування дитини. Чому він нічого не відповів. Пошукав очима і покликав носія, який проходив повз. І передав йому валізу. Залишалося дуже мало часу. Він метушився, клопотав. Потім вони сіли у своє купе і повз вікна попливли сірі будівлі південних околиць. Перед ним навпроти сиділа Теодора Дарел вона тепер належала йому. Тепер він зрозумів, до якої міри не вірив у це, не вірив до останньої хвилини, не вірив тому, що не смів. У ній було щось настільки чарівне, що це його навіть влякало. Бути не могло, аби така жінка раптом належала йому. Втім, страхи залишилися позаду. Безповоротний крок було зроблено. Вінсент знову на неї поглянув. Вона сиділа у куточку, відкинувшись на спинку сидіння. На її губах блукала легка усмішка. Повіки були опущені, чорні довгі вії відкидали на ніжні щоки темні півкола тіней. Вінсент подумав, де вона зараз? Про що вона думає? Про мене чи про покинутого чоловіка? Що взагалі вона думає про нього? Чи згадала про нього хоча б раз, чи любила вона його? Ненавидить його, чи він їй байдужий. І він з гіркотою усвідомив, що не знає. Я не знаю і ніколи не дізнаюся. Я її люблю і, і нічого про неї не знаю. Не знаю, що вона думає і що відчуває. Думки його раз по раз поверталися до річарда дарела. Вінсент знав чимало заміжніх жінок, які тільки й чекали приводу, аби заговорити про чоловіків, про те, як ті їх не цінують, не розуміють. Промайнула цинічна фраза Це найзручніший гамбіт. Але Теодора жодного разу не говорила про чоловіка, хіба що випадково і побіжно. Сам Істон знав про Даррела найбільше за інших. Даррел був людиною відомою, вродливою і безтурботною. Його всі любили. На перший погляд, у нього із дружиною були прекрасні стосунки, але це ще ні про що не каже, подумав про себе Вінсен. Тео занадто добре вихована, аби показувати на людях, що у неї на душі. Між ними не було вимовлено жодного слова. Від того самого вечора, коли вони вперше зустрілися і разом мовчки гуляли в саду, торкаючись одне одного плечима, і він раптом відчув, як здригнулася у неї рука від його дотику. Вони не розмовляли, не пояснювали. Так само мовчки вона відповіла на його поцілунок, а потім відкинула весь блиск, яким захоплювався Лондон. І жодного разу не сказала нічого про чоловіка. Вінсент був їй тільки вдячний, вона не намагалася виправдовувати ані себе, ані його, і він потай цьому радів. Тоді радів, але тепер йому стало тривожно. Він знову відчув страх, що нічого не знає про цю дивну жінку, яка так легко погодилася поєднати своє життя із його. Пер він злякався. Аби заспокоїтися у нестямному пориві, він подався вперед і поклав долоню на обтягнуте чорною тканиною коліно. І знову відчув трепет, який миттєво охопив її, і взяв її долоню у свою. Нахилився і дуже довго цілував пальці, що здригалися у відповідь. Підняв очі і зустрівся поглядом із нею. І його страх зник. Він відкинувся на спинку сидіння. Більше йому нічого не було потрібно на світі. Вона поруч, вона належить йому, і він Він міг спокійно сказати, спокійно і майже весело, сказати, чому ти весь час мовчиш? Хіба так? Він помовчав і додав серйозним тоном. Ти. Певнена, що не шкодуєш. Її очі, точно так само, як і раніше, розплющилися, як у ображеної дитини. Ні, звісно, ні. Він не сумнівався у її відповіді. Він почув у голосі щирість. Про що ти думаєш? Мені хочеться знати? знову запитав він. Вона тихо відповіла. Я думаю про те, що мені страшно. Страшно? Але скажи, чого ти боїшся? Щастя, відповіла вона. Він пересів до неї, обійняв і поцілував ніжне обличчя та шию. Я люблю тебе, казав він. Я тебе кохаю, ти моя. Вона відповіла на його поцілунок. І притулилася. Він повернувся на своє місце. Взяв журнал, і вона теж. Але раз по раз обидва підводили очі, і їх погляди перетиналися поверх сторінок. Тоді обоє вони посміхалися. Потяг прибув у Дувр на початку шостої. Вони повинні були переночувати у готелі. А наступного дня пароплавом вирушити на континент. Увійшли до номеру. У руках у нього були вечірні газети, і він недбало кинув їх на столик. Двоє хлопців внесли багаж і, отримавши чайові, пішли геть. Тео, яка стояла біля вікна, почувши, що зачинилися двері, повернулася і наступної миті опинилася у його обіймах. У двері обережно постукали. Вони розійшлися у різні боки. Чорт, забирай, сказав Вінсент. Здається, нас ніколи не залишать у спокої. Тео, посміхнулася. Дуже схоже, сказала вона. Опустилася на диван, і з нічев'я взяла газету. У двері виявилося, стукав офіціант, який приніс чай. Він накрив столик. Присунув ближче до дивана, де сиділа Тео, окинув кімнату поглядом, перевіряючи, чи все зробив, а тоді пішов. Вінсент, який виходив на хвилинку у сусідню кімнату, повернувся у вітальню. А тепер ми вип'ємо чаю, весело почав він, але раптом завмер посеред кімнати. Що сталося? запитав він. Тео сиділа на дивані, скам'янівши. Вона дивилася перед собою невидючими очима, а обличчя її було бліденим мов крейда. Вінсент кинувся до неї. Люба моя, що сталося? Замість відповіді, вона розгорнула перед ним газетний аркуш і вказала пальцем на заголовок. Він узяв газету. Крах компанії. «Гобсон, Джекіл і Лукас, прочитав він. Він пригадав, що десь йому уже траплялася ця назва, але він не міг пригадати де. Він питально поглянув на Тео. Гобсон Джекіл і Лукас? Це Річард, пояснила вона. Твій чоловік? Так. Вінсент знову почав читати. Між рядків він зрозумів усе, про що автор поки що не наважувався сказати. Він розумів, що означають фрази несподіваний крах і мають бути нові викриття. Він відчув рух, підвів очі і побачив, що Тео стоїть перед зеркалом і одягає свій маленький чорний капелюшок. Вінсент зробив крок до неї, але вона повернулася. Очі її дивилися прямо. «Вінсент, я повинна повернутися. Він спробував її пригорнути. Тео, Тео, Люба, не роби дурниць. Без жодного виразу вона повторила Я повинна повернутися. Але вона вказала на газету, яка впала на підлогу. Це банкрутство. Аби утекти. З усіх днів я вибрала саме цей найгірший. Я не можу. Але Тео, Люба, коли ми їхали, ти нічого не знала. Будь розсудливою. Вона подивилася йому прямо в очі і сумно похитала головою. Ти не розумієш? Я не можу. Він намагався її переконати. Дуже дивно, як ця жінка така. Ніжна, така м'яка, змогла виявитися раптом непохитною. Вона не сперечалася, вона не заперечувала. Він казав їй все, що хотів він її обіймав, цілував, намагаючись повернутися до пристрасті. Але у відповідь зустрів тверді вуста, зламати твердість яких виявився не в силі. Нарешті... Змучений і розбитий він її відпустив. Він благав, нарікав, дорікав їй у безсердечності. Вона слухала мовчки без жодних заперечень і дивилася сумно і тихо. І нарешті його охопила лють. Він жбурляв у це безмовне тихе обличчя всі злі слова, які тільки зміг пригадати. Він мав одне єдине бажання зробити їй боляче. Змусити її впасти перед ним на коліна. Але все дарма. Потік слів вичерпався, і казати йому було більше нічого. Він сів на диван, обхопив голову руками і тупо дивився на червоний килим. Біля дверей Теодора озирнулася. Вона виглядала, як чорна тінь, із мертвотно блідим обличчям. Усе було скінчено, і вона сказала спокійним, тихим тоном Прощавай Вінсенте. Він не відповів нічого. Двері прочинилися, а за мить знову зачинилися. Даррели мешкали у Челсі, у старому, красивому будинку. В оточенні маленького саду. На галявині перед фасадом росла магнолія. Стара, чорна і закопчена, але все ж таки магнолія. За три години після прощання у Дуврі Тео зупинилася біля дверей будинку і глянула на дерево. Несподівано на її вустах заграла слабка усмішка. Вона Піднялася просто до кабінету, який був у задній частині будинку. Річард Даррелл, вродливий молодий чоловік, ходив, міряючи кімнату кроками, і обличчя його було спотворене вічеєм. Побачивши тео, він із полегшенням вигукнув Слава Богу, Тео, ти повернулась, а мені сказали, що ти забрала речі і поїхала. Я прочитала новини і повернулася. Річард Дарел обійняв її за талію і посадив поруч із собою на диван. Певний час вони просто сиділи, обнімаючись. Нарешті Тео, просто, ніби нічого й не сталося, звільнилася від його руки. Наскільки погані у нас справи, Річарде? спокійно запитала вона. Гірше не буває. Тому сама розумієш. Ну, гаразд, розповідай. Він підвівся і знову почав міряти кімнату кроками. Тео мовчки стежила за ним. Йому й на думку не могло спасти, що раз по раз кабінет розпливався перед її очима. Голос чоловіка для неї глух та віддалявся. Тео бачила перед собою зовсім іншу кімнату. І зовсім іншого чоловіка. Та все ж таки їй вдалося змусити себе вислухати свого чоловіка і зрозуміти, що відбулося. Річард, завершивши розповідь, знову підійшов і сів поруч із нею. На щастя, завершував він, усе, що належить тобі за шлюбним договором, не підлягає арешту, і наш будинок теж. Тео Задумливо кивнула головою. Отже, у будь-якому разі, це у нас залишиться, сказала вона. Отже, не все настільки й погано. Ти просто почнеш усе спочатку. Так, так, абсолютно вірно, так, сказав він. Це все, Річарде? м'яко запитала вона. Це все? На мить він завагався, а потім відповів, ну, а що ж іще може бути гірше? Я не знаю, сказала Тео. Усе буде добре, усе буде добре. Річард повторював цю фразу раз у раз, так, немов намагався заспокоїти не стільки дружину, скільки себе. Звичайно ж, усе в нас буде Добре. І він її несподівано обійняв. Я радий, що ти повернулася, сказав він. Тепер, коли ти зі мною, усе і дійсно буде добре. Що б не сталося, у мене є ти, правда? Вона тихо відповіла. Так, у тебе є я. І цього разу вона не відвела його руки. Він поцілував її і пригорнув до себе, так немов близькість дружини надавала йому нових сил. У мене є ти, Тео, сказав він, і вона, як і вперше, йому відповіла. Так, Річарде. Він зіслизнув із дивана на підлогу біля її ніг. Я втомився. Я дуже втомився, бурмотів він. Господи, який жахливий день, кошмар. Я не знав, що робити, коли б ти не повернулася. Зрештою, дружина це дружина, так? Вона нічого не відповіла, тільки мовчки кивнула на знак згоди. Шукаючи, чи то підтримки, чи захисту, він поклав голову до неї на коліна і зітхнув ніби замучена дитина. А Тео подумала. Він розповів не все. Що ж він приховав? Що це може бути? Машинально вона гладила його чорне гладке волосся. Міркуючи, так, вона машинально гладила його чорне гладке волосся, як мати, що втішає дитину. Річард тихо бурмотів. Тепер, коли ти зі мною усе буде добре, ти ж мене не залишиш. Його дихання стало рівнішим. Річард заснув. Тео мовчки сиділа, і рука її продовжувала гладити його волосся. А очі її дивилися перед собою у темряву. І нічого не бачили. Річарде, а тобі не здається, сказала Теодора, що краще було б розповісти все? Це сталося три дні потому, перед обідом, коли вони сиділи у вітальні. Почувши ці слова, Річард здригнувся і раптом почервонів. Я не розумію, про що ти. Хіба? Він кинув на неї швидкий погляд. Ну, зрозуміло ж, я, я не розповідав тобі усі деталі. Але чи не здається тобі, що коли ти хочеш, аби я тобі допомогла, то мені треба знати все до кінця. Він відповів їй дивним поглядом. З якого це дива ти вирішила? Ніби я потребую твоєї допомоги. Теодора здивувалася. Любий мій Річарде, але я твоя дружина. Він посміхнувся несподівано колишньою чарівною та безтурботною посмішкою. Так, Тео, ти моя дружина, дуже гарна, між іншим, дружина. Я не люблю некрасивих жінок. Він знову почав ходити кімнатою. Вона знала цю його звичку і знала, що він так ходить тільки тоді, коли його щось турбує. Я не буду заперечувати, ти маєш рацію, несподівано сказав він. Є дійсно дещо. І замовк. Я слухаю тебе. Чорт, забирай! І з вами з жінками дуже важко розмовляти. Ви завжди все переінакшите. дивно, так? Тео промовчала. Розумієш, сказав Річард. Закон є закон, а життя є життя. Отож, цілком можливо, що я дійсно зробив вчинок з погляду моральності, чесний і правильний, але, але з погляду закону, скажімо так, не зовсім дозволений. У дев'яти випадках із десяти це проходить як по маслу, але один раз на десять, і одним словом, я опинився на гачку. Тео зрозуміла. Дивно, чому я не здивувалася, подумала вона. Невже я давно не розуміла, що Річард нечесний. А він тим часом продовжував. Пояснював він дуже розлого. У його довгих та барвистих фразах Тео ледь-ледь вловлювала сенс. Вона зрозуміла, що йдеться про будівельні ділянки у Південній Африці, але кого і як обдурив, Річард так і не повідомив. Із морального погляду, запевнив він. Там усе гаразд, і навіть більше. Але от, із точки зору закону. Тут є до чого причепитися, і саме тому йому, її чоловікові, тепер загрожує судове переслідування. Продовжуючи говорити, він раз по раз кидав погляди на дружину. Було помітно, що він нервується. Він метушився і відшукував виправдання так, немов не помічав того, що могла б помітити і дитина. Нарешті, обірвавши сам себе на півслові, він несподівано замовк. Можливо, причиною тому був вираз суму на обличчі Тео. Він упав у крісло біля каміна і закрив руками своє обличчя. От тепер дійсно все тео. промовив він. Ну, і що ти тепер зробиш? Якусь мить вона вагалася, а тоді підійшла, опустилася перед ним на коліна і зазирнула у вічі. Що ти маєш на увазі, Річарде, коли питаєш, що я маю зробити? Він притис її до себе і зчавлено промовив: Ти все зрозуміла, так? Ти ж мене не залишиш? Ні, звичайно, любий. Ні, звісно. Він був зворушений щирістю її слів. Якщо бути повністю відвертим, Тео, то я злочинець. Якщо дійсно називати речі своїми іменами я злодій. Вони помовчали. А тоді Річард із колишньою безтурботністю раптом продовжив: Знаєш, Тео, я дещо придумав, але. Давай поговоримо про це пізніше. За обідом. Треба йти перевдягтися. Надягни, будь ласка, ту кремову сукню. Ну, знаєш ту від Кейло». Вона питально звела брови. Вдома. Так, так, я все розумію, але, але вона мені подобається. Будь гарною дівчинкою і одягни її для мене. Мені так приємно бачити тебе у цій сукні. На обід Тео спустилася у сукні від Кейло. Це була прозора сукня кремового із золотою ниткою шопку на світлій рожевій підкладці, яка надавала їй теплоти. Низьке декольте глибоко відкривало спину, підкреслюючи красу і білизну її шиї та плечей. У цій сукні вона дійсно нагадувала квітку магнолії. Річард схвально глянув на дружину. Ти прекрасна дівчинка. Знаєш, Тео, у цій сукні ти просто маєш приголомшливий вигляд. Вони сіли до столу. Впродовж обіду, Річард нервував, і, що останнім часом було на нього не схоже, жартував та сміявся з будь-якого приводу, немов намагався відволіктися від думок, які його з'їдали. Декілька разів Тео намагалася повернутися до денної розмови, але Річард вперто оминав цю тему. Але потім раптом, коли вона уже підвелася, аби йти спати, він несподівано перейшов до найголовнішого Почекай, Тео, мені потрібно тобі дещо сказати. Це якраз про те, про що ти запитувала. Тео знову присіла. Він заговорив швидко і з притиском. Якщо тільки їм трохи пощастить, то все можливо владнати, казав він. Йому вдалося чудово заховати всі кінці воду, але от одні папери, якщо вони потраплять до рук. І Річард багатозначно замовк. Якщо вони потраплять до не тих рук, то. Папери? здивовано перепитала Тео. Ти хочеш сказати, що їх потрібно знищити? Річард скривився. Звичайно, я би їх знищив, якби вони були у мене. В тому то й справа, чорт забирай. Але у кого вони? У людини, з якою ми з тобою обоє знайомі, у Вінсента Істона. Тео ледь стрималася, аби не скрикнути. Втім. Часно змогла опанувати себе. Я майже відразу мав підозру, що вони у нього. Саме тому й намагався з ним потоваришувати. Пам'ятаєш, я іще просив тебе бути з ним люб'язною. Пам'ятаю, сказала Тео, вся похолонувши усередині. На жаль, мені з ним потоваришувати не вдалося. Не знаю, чому, але. але от ти. Ти йому сподобалася, по-моєму, навіть дуже. Так, це так, доволі ясним голосом промовила Тео. І це чудово! весело підхопив Річард. Це просто пречудово. Тепер ти розумієш, до чого я веду. Я впевнений, якщо до Істона вирушиш ти, якщо ти. Попросиш його повернути папери, то він не зможе відмовити. Вродливій жінці відмовити важко. Я не зможу, швидко промовила Тео. Дурниці. Про це не може бути навіть мови, сказала вона. Обличчя Річарда вкрилося плямами. Він розлютився. Люба моя дівчинко, ти, по-моєму, не усвідомлюєш, наскільки це важливо. Можливо, мене посадять до в'язниці. Ти розумієш, що це значить? Це крах, це довічна ганьба. Вінсент Істон не буде використовувати документи проти тебе. Я у цьому певна. Та справа не в цьому. Навряд чи він сам усвідомлює, що у нього на руках. Він не розуміє, що це докази проти мене. Але якщо хто небудь порівняє ці папери із нашими останніми угодами, там, там цифри, ти це розумієш, гаразд, не треба подробиць. Досить знати тільки те, що він не розуміє, у чому справа, але зможе мимоволі погубити мене. Ну, тоді поїдь до нього сам, напиши йому, зрештою. Ну, от як з тобою розмовляти, ні, тео! Ні, у нас тільки один єдиний вихід. Одна єдина надія. Ти, Тео, ти мій козир. Ти. Ти моя дружина і ти. Ти зобов'язана мені допомогти. Поїдь до Істона. Поїдь негайно. Тео не стрималася від вигуку. Сьогодні? Ні, не зараз. Можливо, завтра. Господи, Тео. Невже ти не можеш подивитися правді в очі? Завтра. Може бути, вже надто пізно, якщо ти вирушиш зараз, негайно, до істона. Він помітив, як вона здригнулася, і продовжив дещо заспокійливо. Я розумію, дівчинко моя, я все розумію. Усе це настільки огидно, але. Але це питання життя і смерті, Тео. Ти ж не хочеш мене загубити. Ти ж. Ти ж сказала, що зробиш. Усе, аби мені допомогти. Немов здалени, Тео почула власний рівний і неживий голос. Але ж не це у мене є причини. Питання життя і смерті, Тео, я не жартую. Дивись. Він висунув шухляду письмового столу і вийняв револьвер. Якщо у його жесті й було щось театральне. То Тео цього не помітила. Або ти зараз їдеш, або... або я вкорочу собі віку. Я не винесу цієї ганьби. Якщо ти не виконаєш моє прохання, то завтра вранці знайдеш мене мертвим. Присягаюся, це свята правда. Тео перелякано скрикнула. Ні, Річарде, тільки не це. Тоді допоможи мені. Він пожбурив револьвер на стіл, підійшов до неї і став на коліна. Тео, люба моя, радість моя, якщо ти кохаєш мене, якщо кохала бодай коли-небудь, то зроби це. Ти моя дружина, і мені нікого більше просити про допомогу. Прошу, благаю. Він говорив і говорив. Він просив. Вмовляв, благав і нарешті знову, немов десь віддаля збоку, Тео почула саму себе. Гаразд, я поїду. Річард вийшов із нею за поріг і посадив у таксі. Тео? Це ти? Вінсент Істон від несподіванки схопився з місця. Вона лишилася стояти на порозі, на плечі була накинута накидка білого горностая. Ніколи, подумав Істон, ніколи вона іще не була настільки вродливою. Ти все ж таки прийшла, ти повернулася, ти. Вона підняла руку і зупинила його жестом. Ні, Вінсенте, це не те, про що ти думаєш, тихо промовила вона. Мене попросив приїхати чоловік. Він думає, що у тебе є якісь документи, які можуть йому зашкодити. Я прийшла по них. Вінсент спокійно подивився їй в обличчя. Потім коротко і гірко розсміявся Хе. Так ось у чому справа. Дійсно, позавчора мені недарма здалося, ніби я чув десь цю назву Гобсон, Джекіл і Лукас. Але тоді я ніяк не міг пригадати, де чув. Крім того, я не мав жодного уявлення, що твій чоловік має відношення до цієї фірми. Мене дійсно просили тут дещо з'ясувати, але я вважав, що. Там прогорів хтось із дрібних службовців. Мені й на думку не спадало запідозрити людину із таким становищем у суспільстві. Тео мовчала. Вінсент питально дивився на неї. Але... Але це ж нічого не змінить? запитав він. Тебе не зупиняє те, що, що твій чоловік. Шахрай. Вона мовчки похитала головою. Я не розумію, сказав Вінсент. Потім зітхнув і спокійно додав. Гаразд. Зачекай, я, я зараз принесу папери». Тео сіла у крісло. Вінсент рушив у сусідню кімнату. Доволі швидко він повернувся і приніс невеличкий пакунок. Дякую, сказала Тео. У тебе є сірники? Він простягнув те, що вона просила. Тео опустилася навпочіпки біля каміна. Коли за декілька хвилин папери перетворилися на кубку попелу, вона підвелася. Дякую, сказала вона. Будь ласка. Ввічливо відгукнувся Вінсент. Дозволь бодай провести тебе до таксі. Він посадив її у машину, і Тео поїхала. Зустріч була коротка, дивна і дуже холодна. Вони ледь наважувалися дивитися одне одному в обличчя. Що ж, отже, це дійсно кінець. Він поїде. Далеко, за кордон і спробує про все забути. А вона, Тео, дивилася у вікно. Потім повернулася до водія. Відразу повертатися у Челсі було вище її сил. Потрібно було отямитися. Знову побачити Вінсента було нестерпно. Якби ж вона, якби, але вона. Опанувала себе. Чоловіка вона, звісно, не любить, але про свій обов'язок пам'ятає. Він переможений, і тепер його не можна кинути. Що б він там не зробив, він любить свою дружину, і якщо він навіть іскоїв злочин перед суспільством, то перед нею він чистий. Тео попросила водія дещо подовжити маршрут. Автівка їздила широкими вулицями Гемстеда. Виїхавши на пустир, Тео попросила спинитися і разом із водієм вийшла та довго стояла, вдихаючи свіже прохолодне повітря. Коли ж вона нарешті змогла опанувати себе, таксі швидко повернулося у Челсі. Річард знервовано зустрів її у холі. Ну, і довго ж тебе не було, невдоволеним тоном промовив він. Хіба? Так, так, аж надто довго, ти скажи з тобою все гаразд? Він пішов вслід за нею. В його очах світилося питання. Руки у Річарда тремтіли. Ти скажи з тобою все гаразд, так? знову запитав він. Я їх спалила. Сама. О. Вона пройшла до кабінету і впала в глибоке крісло. Обличчя її було мертвотно бліде, плечі сутулилися. Якби можна було просто зараз заснути і ніколи більше не прокидатися, подумала вона. Річард спостерігав за дружиною. Він раз у раз відводив з ніяковіло очі, теж нічого не помічала. Їй зараз було байдуже. «Е, скажи, Люба, все відбулося як треба. Я вже сказала. А ти певна, що це були саме ті папери. Ти, ти перевірила? Ні. Але кажуть же тобі це були ті папери. Залиш мене у спокої, Річарде. На сьогодні вистачить. Річард нервово завовтузився. Ну, звісно, звісно, я... я все розумію. Він знову почав ходити по кімнаті, але раптом підійшов до дружини, поклав руку їй на плече. Вона здригнулася і скинула її. Не чіпай мене. Вона спробувала посміхнутися. Вибач, Річарде, просто нерви на межі. Я не можу, не чіпай. Розумію. Він відступив і знову забігав по кімнаті. Тео, раптом вигукнув він. Вибач мені, будь ласка, ти про що? Вона підняла очі, несподівано чогось перелякавшись. Мені мені не варто було відпускати тебе саму майже вночі. Я, Я не подумав, що ти що ти можеш е... зазнати. Зазнати чого? Вона посміхнулася. Слово здалося їй кумедним. Ти нічого не знаєш? Ти нічого не знаєш, Річарде. Чого я не знаю? Суворо, дивлячись перед собою, Тео промовила Ти не знаєш і навіть не уявляєш, чого мені коштувала ця ніч Господи тео я Повір, я не хотів ти ти зробила це заради мене? О, Боже, я свиня. Тео, тео, я не знав я, я навіть не припускав, о Боже мій. Він опустився перед нею на коліна, обійняв, і вона знову поглянула на нього з легким здивуванням, немов. Нарешті тільки почала розуміти, про що він говорить. Я не хотів, я повір, я не знав. Чого ти не хотів, Річарде? Від її тону він здригнувся. Скажи, чого ти не хотів? Тео, досить, давай більше не будемо говорити про це. Я, я не хочу нічого знати, я не хочу навіть думати. Нарешті отямившись. Вона уважно подивилася на чоловіка, тоді чітко і сухо промовила: Скажи, чого ти не хотів? Тео, я благаю тебе. Давай більше не будемо про це я. Я не хочу нічого казати і знати, я не хочу навіть думати. Ти не хотів? А що по твоєму сталося? Нічого, нічого не сталося, те будемо будемо вважати, що не сталося нічого. Вона сиділа непорушно, доки сенс слів, промовлених чоловіком, не дійшов до неї остаточно. Тобто ти вирішив, ніби «Я, я не хочу, вона перебила його. Ти вирішив, ніби. Вінсент Істон запросив за свої папери певну ціну, і ти вирішив, ніби я розрахувалася? Тихо і невпевнено, не дивлячись її в вічі, Річард пробурмотів. Я присягаюся, мені, мені навіть на думку не спало, що він виявиться із таких цих. Дійсно? Тео суворо поглянула на чоловіка. Він відвів очі. Дійсно, чому ж тоді ти попросив мене одягти сьогодні увечері цю сукню? Чому ти відправив мене так пізно до нього саму? Ти здогадався, що я йому подобаюся. Ти вирішив врятувати свою шкіру, врятувати її. За будь-яку ціну, навіть якщо платнею буде моя честь. Вона підвелася. Ось тепер я все зрозуміла. Ти від самого початку думав саме про це, принаймні не виключав такої можливості. Але це тебе не спинило. Тео, не заперечуй, Річарде, усі ці роки. Я думала, ніби знаю тебе. Коли я стала дружиною, я дуже швидко зрозуміла, що ти не такий чесний, як всі думають, але... але я сподівалася, що ти чесний, принаймні, зі мною. Тео, чи можеш ти, дивлячись мені у вічі, сказати, що я не права? Він не зміг відповісти на ці слова і відвів погляд. Тепер... Послухай мене, Річарде, я хочу тобі дещо розповісти. Отож, рівно три дні тому, того ж самого дня, коли в тебе почалися уці ті неприємності і слуги, повідомили, ніби я поїхала, це тільки частина правди. Я дійсно поїхала, але разом із істоном. Річард щось пробурмотів. Але вона не дала йому себе перебити. Зачекай, ми були уже у дуврі. Я зовсім випадково прочитала газету і зрозуміла, що сталося. І наскільки тобі відомо, я повернулася. У неї стисло горло. Річард схопив її за руку. Він уп'явся очима в обличчя дружини. Ти повернулася до мене на. на час. Вона гірко і коротко розсміялася. Я повернулася, як ти сказав тоді, вчасно, Річарде. Він відпустив її руку, зупинився біля каміна і підвів голову. Він був гарний і на вигляд майже шляхетний. В такому разі, промовив він, я прощаю тебе. А я. Ні. Ці три слова впали сухо. У тихій кімнаті вони пролунали, немов вибух бомби. Річард рвонувся вперед, він витріщив очі, його щелепа відвисла, і через це його вродливе обличчя набуло безглуздого виразу. Ти. Е, що ти сказала, Тео? А я сказала, що ніколи не пробачу тебе. Залишивши тебе заради іншого чоловіка, я. я згрішила. Нехай тільки у думках, але але це те ж саме. Якщо я і згрішила, то я зробила це для любові. Ти і сам не завжди був мені вірним. Так, я про все знаю. Я вибачала тебе, бо думала, що ти все одно мене любиш. Але ти. Те, що ти зробив сьогодні, це це ні на що не схоже. І це огидно, Річарде. Жодна жінка не змогла б тобі такого пробачити. Ти ти віддав мене власну дружину, аби... аби уникнути неприємностей. Вона підібрала накидку і рушила до дверей. Тео, сказав він. Тео, куди ти? Вона озирнулася через плече і сухо промовила. За все у цьому житті потрібно платити Річарде. Я за свій гріх платитиму самотністю. А ти, ну що ж, ти грав усім, що любиш, і програв. Але, але куди ти? Для чого? Вона зітхнула і промовила. Я вільна тут мене уже ніщо не тримає. Він розгублено стояв у кімнаті. Тоді почув, як грюкнули двері. Минуло декілька хвилин. А можливо, минула вічність. Щось промайнуло у вікні. Це закружляли останні пелюстки магнолії Ніжні та Запашні. Агата Крісті. Квітка магнолії. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал. Сподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку MonoBank, Baym'aCoфі чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного. Підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося знову у наступному творі. До зустрічі, панство на Калідорі.